Всім привіт, дорогі друзі, з вами Богдан. Сьогодні хочу показати вам гільзовку різних блоків циліндрів від різних електростанцій, від мотоциклів, від всього остального. Суть в тому, що ми не можемо цей блок розтачувати від фальшвала, тому що тут немає як поставити фальшвал, немає як його зажати. У блокові стоїть вкладиші, які забиваються, якщо ми їх виб'ємо, то вже потрібно буде замінювати на нові. І бокова кришка, яка ставиться. І немає його як зажати, щоб його обрати, крутити, як ми точимо обичні V-образні блоки. Ми збоку зробили таку пластинку. Пластинка нам нужна для того, щоб поставити блок і шліфанути його по плоскості. А хонінгувати на ній і розтачувати, і гільзувати на ній просто незручно, бо дуже довго. Для цього ми зробили ось таку бочку. Бочка шліфована з двох сторін, тобто вона паралельна. Ми її поставили зверху дві пластини і на них круг, і на них ложимо круги різних діаметрів. Тобто круги в нас замінні. Бочка наша паралельна. Просто поставили, і у нас вже всі паралелі виставлені, можемо точити. Да, з бочкою трошки прийшлось довго пограти, щоб її зробити, щоб її вишліфувати. Але коли ми її зробили, такі блоки гільзуються досить швидко. Немає ніяких проблем, щоб їх виставити. Ну і вже поставили, і на ньому хонінгуємо. Так як трошки не було часу знімати розточку, то я її не засняв, бо просто щось не встиг. Я вам тільки можу показати на хонінговки. Ну тут принцип такий: розточили блок, циліндр зняли, гільзу вставили на жидкий азот, через фальшплиту дожали і вже ставив бочку вже точним в розмір. На шліфовці, да, потрібно погратися, щоб виставити цей блок. Бо підрізати гільзу різцем, широка гільза, буде вібрація, вас завжди ви не підріжете, щоб не було вібрації. Що його приходиться шліфувати? В основному як гільзують і підрізають гільзу різцем і все. Ну тут блок алюмінієвий і бурт потрібно робити широкий, щоб гільза не просіла. Чисто прийшлося його шліфувати. Робота по циліндру закінчена. Далі залишається тільки вимити блок і наклеїти термопломбу. Всім, кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте великі пальці вверх. Всім дякую за увагу.